Добрий ранок! Добрий ранок, Наташенька! Добрий ранок, моя зірочка! Який гарний в тебе сьогодні настрій! Як приємно, що ти четвертий день, а настрій з кожним днем все краще і краще. Наташа вже шести ранку вже трудяться дівчатки. Хотіли вийти в 4 ранку, да вже я кажу, куди, дівчатки, поспіть, мої умнічки. Подивіться, яку вони вже територію забабахали, а щоб ви собі думали, ще сонечко, ого-го. Ще вон котельню навіть не освіщали, ой, не котельню, це спортшкола вже. Колись була, так? Да. Ну, по пам'яті. Ось, подивіться, що трудяться. Є в нас не тільки дівчатки, є в нас мальчик, про якого ми завжди забуваємо. Він з мітлою сьогодні. Так, дуже молодці. Ви бачите, ви собі навіть не уявляєте, як ми оце хочемо сюди виходити. Ми не можемо дочекатися. Ви прямо не змогли святки ці, прямо тільки й думали, як ми будемо красити ці бордюри. Умнічки, все. Всім спасіба. Валентина Васильівна нами командує, як завжди, вона на посту. Молодчинка, вона вже сьогодні показує, як треба красити. Всіх люблю, дівчатки, всі. Щось хоче хтось сказати нашим зрителям, нашим болельщикам, нашим фанатам? Так, нашим фанатам. У нас вони вже є, вони передивляються і слідкують за нашою роботою. Наташа, хочеш сказати від всіх їм щось хороше? Тільки хороше, Наташ. І спасіба. І на тому спасіба.